Благодійність заради перемоги. Під таким гаслом на території Паркової алеї в Києві пройшов ярмарок. Його організатори та учасники – журналісти Інтера. Вони продавали різноманітні смаколики, виготовлені власноруч. Заробили понад 47 тисяч гривень. Всі гроші підуть на допомогу нашим військовим в зоні АТО. Подробиці в наступному сюжеті. Благодійний ярмарок журналісти Інтера проводять уже вдруге. Якщо раніше на доброчинність пропонували здебільшого виготовлені власноруч іграшки та сувенірні дрібнички, цього разу взяла гору їстівна тема. Всі зібрані гроші пійдуть нашим воїнам в АТО. Їм потрібні теплі речі, вам потрібні вкусності. Підходимо, угощаємося чай, кофе, сладості, сосиски, шашлики. Рецепт – это коммерческая тайна. Рецепт знает только мой коллега, который работает в Австрии. Австрийско-немецкий рецепт. Я вот продаю блинчики с медом. Мед, между прочим, домашний. Практически со своей пасеки. Поступово паркову алею майже ущент заповнюють люди, а над нею шлейфом витають апетитні аромати. На смаколики визначених цін немає. Кожен, хто пригощається, кладе гроші до скляної скарбнички на власний розум. Спеціально прийшли на цю ярмарку. Благодійно. Узнали вчора, Інтер об'явив, ми узнали і прийшли. На благодійному ярмарку зігрітися допомагає Глінтвейн. Спочатку вишневим соком з спеціями проварюємо яблуки і апельсини. Вот, потом сюда будет добавляться вино красное и прогреваться. Главное не закипятить, то есть оно должно быть горячим, но не кипяченое. А еще тут просто небо безліч майстер-классов на будь-який смак. Сейчас в моде легкость, ветреность. У девушки очень красиво подчеркнут рыжий цвет волос, осенний абсолютно, под сегодняшнюю погоду. Вот, и мы создаем ей настроение. За бажанням на ярмарку можна навчитися швидко збирати та розбирати автомат. Із завданням справляються навіть дівчата. Ну, почти вийшло, да. Дуже хороше впечатлення. Якщо цікаво, воно пригодиться, може бути. Надіюсь, що ні, але на всякий випадок треба. Лівую ручку ніже, а правую вище. Вище, вище. Ось цю вище. Хорошо. І тепер відпускаю. Умничка. Молодець. Навряд чи хтось відмовиться від стрільби з лука, якщо майстер-клас проводить чемпіон України. Каждый человек может научиться стрелять из лука. И ребенок, и взрослый, и даже инвалиды у нас тоже участвуют как бы, в соревнованиях и активно стреляют из лука. А еще тут выставка різноманітних гільз. Виявляється, на них знаються навіть діти. Мне как-то дуже дивно. Я думав, що для до РПГ ось все буде. А це оказалась міна, а ось це патрон до РПГ. Дуже схожий на кулемет, але ще маленький. Організатори результатами задоволені. Завдяки соціальній мережі кількість учасників та відвідувачів ярмарку помітно зросла. У нас вже там стільки друзів, готових просто допомагати армії. І ось. І тоді один з одним, хтось там допоміг, підказав, там знайшлися, там хтось поміг домовитися з лучниками, хтось запросив музикантів. Ну, от, власне, таким чином пішла розкрутка. Є група «Алла Матішок», благодійна ярмарка, вона є, до неї всі приєднуються, будь ласка. Там всю інформацію можна прочитати, всі деталі. Там є потім звіт, скільки, що ми закупили. Заробити протягом дня вдалося понад 47 тисяч гривень. За ці гроші закуплять теплі речі та взуття для військових в зоні АТО. Руслан Міщенко, Сергій Ведмідь, новини телеканал Інтер.